Як ви розцінюєте фразу «повертаємо людей, а не території»? Це фрази, які направлені на те, щоб люди звикли, що змін не буде, що все так, як є сьогодні, воно таким і залишиться. І держава або влада хоче забути про забрану територію, про втрачені заводи там, і так далі, і готова з цим змиритися і повернутися до співіснування з агресором. Це зрада державних національних інтересів. У нас є політичні сили, які вважають зраду нормальним явищем. Вони хочуть її перефразувати, щоб вона не звучала як зрада, а звучала як якийсь прояв гуманізму. Вітаю, друзі! Це програма «Камін-аут». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Це програма, в якій ми намагаємося поговорити про українську буденність, політичні події, соціальні цікавинки, а також ми намагаємося дослідити Крим. Так, саме Крим. Той, яким він мав би бути, якби не російська окупація. До нас в студію сьогодні завітав Андрій Курков, відомий український письменник, журналіст, сценаріст. І з ним ми спробуємо поговорити саме про культурний контекст. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. На базі іномовника ЮА-ТВ, телеканалу державного, єдиного державного телеканалу в Україні, який мовив назовні, мовив 5 мовами, в тому числі арабською, кримсько-татарською, російською, англійською. Оцей телеканал було демонтовано, переформатовано, і тепер на його базі буде створений, і він вже починає своє мовлення в тестовому режимі, телеканал для тимчасово окупованих територій. Причому нам повідомили, що цей телеканал, що мовлення 24 години на добу, 23 з них будуть відведені під розважальний контент. Це продукція українських телеканалів, таких як «1+1», «Стар Медіа Група» і таке інше. Якщо перефразувати, це «Квартал-шоу», «Дізель-шоу», оці «Квартал», «Дізель», «Транзит», умовно, така група. І от ця продукція, яка була створена протягом 5 років, тобто навіть не сьогодні, вона буде мовити на окуповану територію і трошки перемежуватися годиною на добу новинами, позитивними новинами. От на ваш погляд, от такий концепт, чи може він щось дати мешканцям? У мене багато запитань взагалі до цього проєкту, я цікавився. Мені навіть писали, що не можна буде тут дивитися цей канал, тобто доступу до неокупованим українцям до каналу, до контенту не буде, можна дивитися тільки в окупації. І це начебто умова тих телеканалів, які дають безплатно контент для цього каналу. Але, в принципі, розважальний контент, якщо це 95% часу, в принципі, це нічого не дає. Насправді, це просто створює умовну конкуренцію між російськими розважальними каналами. І якщо метою стоїть переключити глядача з російського розважального каналу, де може бути більше пропаганди проти України, на український розважальний канал, в якому буде «Квартал» і буде теж сміх з уряду і з політиків, в принципі, я не розумію, в принципі, яка буде досягнута мета. Насправді, якщо це канал проти пропаганди, контрпропагандистський, то програми треба готувати спеціально. Не треба збирати те, що дадуть тобі інші канали. Треба просто працювати і створювати новий контент, спеціально підготовлений під цього глядача, спеціально під того, хто живе під окупацією. В будь-якому разі, зрозуміло, що з цим каналом будуть там навіть з таким, який заплановано буде боротися російська влада, будуть глушити або щось ще. І тут є небезпека або просто втратити одразу 2 канали, і той, який вимкнули, щоб вимкнути цей, і цей, тому що він буде непотрібний або перекритий. Або просто ще раз показати, що українське телебачення нічого цікавого і корисного не може дати глядачам, які живуть в окупованій території. Тобто, в принципі, це проблема, яку так швидко просто розчерком пера не вирішити. Ви не вважаєте, що це може призвести до певної шкоди, тому що основний наратив Російської Федерації всіх їх шоу, всіх програм, починаючи з таких якісних гумористичних, як Comedy Club, клуб, він великий.
Він дуже великий, там дуже великий контент, де я слідкую за цими речами. Я бачу, що те, що виглядає як начебто особисті блоги ведучих цього Comedy Club, в них багато нових іде стартаперів, воно виглядає наче така ініціатива знизу. Але зрозуміло, що це якісно зроблено, це якісно сконструйовано. Що вони роблять? Вони висміюють простих людей, їх дурі. Вони висміюють Україну, безумовно. Вони висміюють Сполучені Штати і Європу, яка більше не має цінностей. Ані слова про Путіна, ані слова, безумовно, про війну. Нема. І от зараз мешканець окупованої території. З одного боку він бачить, що він по російських телебаченнях Скабєєва показує тільки Україну. Він включає український телеканал, там показують, що Україна failed states. Ну, в тій чи іншій мірі. Як людина в такому форматі, я говорю саме про шкоду, хіба в такому форматі людина, коли вона не чує ані про Путіна, ані про війну, хіба вона може взагалі почати тужити за Україною і раптом захотіти чомусь повертатися, якщо і там, і тут говорять майже одне те саме? Ні, якщо канал розважає, а не провокує власну думку, там, зміну власної думки, аналіз, то, в принципі, він не потрібний. Тобто це що, якби просто запускати якийсь елемент потенційної ностальгії для тих, хто звик дивитися до війни, «Квартал 95», і хоче дивитися знову, і старі випуски. В принципі, це не та мета, заради якої треба створювати новий телеканал. Ми з вами пам'ятаємо Радіо Свободу. Ми «Голос Америки» радянських ще часів, коли доводилося їх слухати таємно, майже вночі, тому що вдень їх дуже сильно глушили. Там же був не тільки, там був дуже обережний політичний контент. По більшості там були культурні програми, правові програми, там була музика, книжки. Доктор Живаго. Там був Сєва Новгородцев. Так, безумовно. До речі, мій батько, комуніст, купив спеціально колись транзистор Sony, і по ночах, якщо був вдома, він слухав так звані ворожі голоси, і коли ми його з братом якби підловлювали, вони себе питали, як ти можеш, а він каже, ну, щоб боротися з врагом, нужно знати його оружие, але насправді було зрозуміло, що він шукає ту інформацію, яку не може знайти в офіційних джерелах. І тоді зрозуміло, в принципі, чому так люди хотіли дізнатися таємну правду. Яку таємну правду може привнести розважальний канал людям, які насправді, тобто їх медійний простір контролюється Росією, тобто вони під повним медійним контролем знаходяться. І серед цього якби медійного контролю є контент, який їх відволікає від реальності, від думок про своє власне становище, про майбутнє Донбасу чи Криму. І не провокувати ці питання, це, в принципі, означає насправді допомагати російським медіа вершити далі свою справу. Тобто переформатування цієї частини українського населення на російське населення. От якби ви робили цей канал, на що би ви звернули увагу? Тому що Радіо Свобода досвід ми пам'ятаємо. BBC часів Другої світової війни ми теж пам'ятаємо. Це окремий досвід. Я думаю, що дуже важливо, щоб був інтерактив, щоб були якісь, може, камерні ток-шоу, і щоб там обговорювалися питання, які можна отримати від саме тих глядачів, що їх цікавить, щоб давати їм голос. Тобто фактично говорити про їх проблеми. Говорити про їх проблеми, нехай вони не можуть називати своє ім'я, там більш якось так офіційно, але вони можуть передавати інформацію, вони можуть передавати свої думки, те, що їх хвилює, і обговорювати їх проблеми. Тоді вони будуть дивитися, як ми, як Україна думає про те, що у них відбувається, що Україна може запропонувати, які думки з'являються через обговорення цих проблем. А просто вивалювати той контент, який був завжди в доступі вільному, і я думаю, що і він досі в доступі вільному, незалежно від цього каналу. Тобто це показуха, це насправді велика шкода, перш за все шкода, тому що ми втратили канал, який мав значення для світу про Україну, і ми не надбали, ми не створили те, що може вплинути серйозно на ситуацію на окупованих територіях. У 2014 році, коли якраз на початку кримських подій, в інтерв'ю у «Крим Реалії» ви говорили про те, що інтелектуали не можуть
залишатися осторонь від проблем держави. Тоді ви були чи не перший, хто це сказав, тому що зазвичай думка говорить про те, що, мовляв, все це політика. А інтелектуал – це хтось, хто знаходиться над проблемою, над полем бою. Ви сказали, що це не так. На ваш погляд, в чому сьогодні полягає відповідальність інтелектуалів? Знаєте, це складне питання, тому що Україна – це країна індивідуалістів. У кожного власна думка, і у кожного інтелектуала власне ставлення. В більшості свої інтелектуали сходяться на тому, що треба боротися за окуповані території. Треба робити так, щоб люди поверталися, щоб суверенітет був поновлений. Треба змушувати державу і політиків говорити постійно про існуючі проблеми, бо якщо про них не говорити, то люди думають, що їх вже немає. Як в Європі, там, де нема зараз інформації про війну на Донбасі, вважають, що війна давно закінчилася. Так само можна, в принципі, таку саму ситуацію створити, вона майже створена в Україні. Тобто люди не говорять, тому, і якщо вони не говорять і їм не говорять про це, вони вважають все нормально. І тут, в принципі, завдання інтелектуала втримати оцю тему, яку хочуть забути, в повітрі перед очима, перед вухами людей, які живуть в той самий час, коли відбувається війна на страшній площі, та на довжині цієї лінії фронту 450 кілометрів, коли 400 кілометрів кордону не під контролем держави. Коли ми знаємо, що відбувається в Криму, і я думаю, що мало хто знає, наприклад, що після анексії, одразу після анексії, 21 квітня, Путін підписав указ про практично реабілітацію депортованих народів Криму. І цей указ такий сюрреалістичний, тому що там ці народи записані в алфавітному порядку, і ви прочитаєте, що мова йде про німецький народ, італійський народ, вірменський народ, болгарський народ, і там затісалися якісь кримські татари. І так далі. Хоча це були діаспори, не народи, це ж інші речі. І в цьому сенсі, тобто там іде планова робота по змиванню оцієї сторінки, української сторінки історії Криму. І ми не реагуємо на це, ми про це не говоримо на телебаченні, ми не показуємо на телебаченні, що біля станції Сюрень в Бахчисарайському районі побудували комплекс меморіальний депортованим народам, а не кримсько-татарському народу, і так далі. І в принципі, оце замовчування, воно веде практично до фіксації тої ситуації, яка є сьогодні. Намагаючись говорити про ті проблеми, які ви зараз згадали, про те, що окупація Криму і Донбасу набагато більше, ніж середній українець може уявити, тому що це, якщо говоримо про Донбас, то це взагалі територія безправ'я. І ніхто навіть не задумується про те, за яким законом там судять. Який там кодекс? Там не може бути закону, якщо людей, якщо тортури використовують офіційно. Тортури, але там є протисуди. Якщо ми говоримо по Криму, то там є багато законів, які застосовуються зараз до мешканців Криму, законів, які можна вже сміло порівняти з гітлерівськими законами за своєю структурою. Тобто, наприклад, справи Хизбут Тахрір, про які ви прекрасно знаєте, про тих кримських татар, яких саджають на 20 років за те, що вони моляться якось не так, як подобається Путіну. Але основа цих справ полягає в тому, що людину звинувачують в спробі вчинити переворот і захоплення влади в Російській Федерації. А ознакою того, що він дійсно хотів це зробити і готував цей злочин, є молитва. Тобто, розумієте, навіть не те, що вони зібралися між собою і хоча б поговорили про це. Людина помолилася, значить, хотіла змістити Путіна і захопити владу в Кремлі. І от так робили, це гітлерізм. Ми розуміємо, що це вже не право, давно не право. І оцей жах, який відбувається, коли намагаєшся говорити про це з українським глядачем, я вже не говорю про українського чиновника, принаймні з людиною, який болить. Я розумію, що це сумно, це не цікаво, це все складно. І от у вас немає відчуття, що на тлі того, що Росія дійсно дуже здійснює масовану пропаганду, відбувається ще якась деградація свідомості? Вона відбувається давно, і, в принципі, це
маніпулятивний процес, який дуже легко впроваджувати. Але повертаючись до початку нашої розмови, ось все, що ви сказали, цього не буде в новинах каналу для окупованих територій. Тобто ми ним про їх життя, про їх трагедії жодного слова не хочемо сказати. Так. Ми хочемо сказати, що заспокойтеся, дивіться канал, дивіться «Квартал», дивіться «Дізель-шоу», дивіться позитивні новини. Але ви на цьому каналі правду про себе і про те, що у вас відбувається, і як до цього ставляться в Україні, ви не почуєте і не побачите. Який сенс, в принципі, в такій, я не знаю, політиці? Чи є в такому спрощенні простору, бо це тотальне спрощення, якась вина чи, принаймні, відповідальність української інтелектуальної еліти от цього періоду пострадянського? Я говорю не про тих, хто був в фаворі, про тих, хто був на обкладинках. Ну, ви знаєте, якщо говорити про кримських татар, то перед ними завинили як українські політики, починаючи з 91-го року, так і українські інтелектуали, які не помічали їх культури, не помічали їх літератури, не перекладали кримсько-татарську літературу українською мовою, окрім маленьких міні-видань Комітету справ нацменшин і міграції, який знаходиться на Володимирській. Там просто за бюджетні гроші видавали маленькі антології, які ніхто не бачив. І практично, коли, я пам'ятаю, сталася вже анексія, і журналісти почали про це говорити, я запитую журналістів, ви мені можете назвати ім'я, прізвища кримських татар, художників, літераторів, письменників, журналістів, з якими вже знайомі українці, які живуть поза Кримом. Тобто ми не інтегрували кримсько-татарську культуру в українську культуру, так само, як не інтегрували, до речі, угорськомовну закарпатську українську культуру в українську державну культуру. І тут якби провина і інтелектуалів, і політиків, але це одна з причин, чому ми маємо сьогодні цю ситуацію. І тоді виникає питання, як інтегрувати, тому що кримсько-татарський народ там, лідери тут, інтелектуали частково тут, частково діаспора там. вже є тут, Діаспора і вже у Львові є діаспора, і я був в Новоолексіївці, остання станція тепер залізнична перед Кримом. І там живе дуже багато кримських татар, і буде біля Геніческа будуватися містечко для тих, хто виїхав. І ми знаємо, що кримські татари піднімають питання кримсько-татарської автономії в Херсонській області. І я знаю, що цього бояться як наші політики, так Як і ви люди. відноситесь до цієї ідеї кримсько-татарської автономії? Ви знаєте, якщо буде це відбуватися одночасно з процесом хоча б інтеграції тих кримських татар, які виїхали з Криму в український процес загальний і в культурі, і в політиці, і так далі, тоді це нормальний процес. Якщо це буде не під контролем і незалежно від політики, внутрішньої політики української влади, то це може бути використано і проти держави. Ми, в принципі, знаємо багато прикладів, коли автономії ставали першим кроком до якихось там спроб створити ще іншу, більш незалежну територію. Ну, тут є певне непорозуміння, тому що всі, дійсно, всі дуже бояться цього досвіду кримської автономії, яка була таким плацдармом для спочатку культурної, а потім військової російської експансії. Ми бачимо, що влада ані йде на зустріч, ані займається пропагандистською кампанією, яка би пояснила українцям, що таке та автономія, яку просять кримські татари. Що та автономія не є деінтеграцією, вона є якраз інтеграцією Кримського півострова в українську державу на базі права кримсько-татарського народу на самовизначення. Ну, це дуже красива історія. От, на ваш погляд, що відбувається? Чому такі прості речі, важливі для держави речі, які є якраз елементом інтелектуальної праці? Чому вони не доносяться до держави? І, до речі, а як їх доносити до суспільства? Хто це має робити? Ну, по-перше, журналісти. По-друге, звичайно, наукова спільнота, історики, філософи, соціологи. Це, в принципі, тема загальнодержавної дискусії. У нас взагалі нема традиції загальнодержавних дискусій. У нас всі або разом мовчать, або слухають, що кажуть в телевізорі. Тобто
В принципі, я пам'ятаю, ми приїхали з молодими письменниками в угорськомовне Закарпаття, в Виноградів, і там влаштовували відкриті дискусії з місцевими жителями. І місцеві, коли зрозуміли, що їх будуть слухати, тобто мікрофон відривали з проводом. Там люди по півгодини говорили про регіональні проблеми, місцеві проблеми, і записували це на відео, і в Ютубі можна знайти. Тобто, в принципі, ми недооцінюємо власний народ, ми недооцінюємо його інтелектуальний рівень і недооцінюємо його можливість і насправді потенціал включення і в інтелектуальні процеси, і в загальні суспільні процеси, які мають підштовхувати політиків до прийняття правильних рішень через дискусію, через відкриту дискусію з суспільством. Ми бачимо пропозиції провести якісь референдуми, по яких питаннях. Вже бояться референдумів, вже мовчать, тому що тепер ідею референдумів перехопила інша там партія і питає, давайте референдум про землю. Вже ніхто не хоче референдум про землю, так само, я думаю, що ніхто не захоче інших референдумів. Тобто, в принципі, тому що, я не хочу це страшне слово популізм використовувати, але у нас якби не інтелектуальна влада і, в принципі, якби інтелектуали, вони не йдуть до влади, а влада, вона розуміє, що треба говорити з людьми неосвіченими язиком неосвіченого політика. Тобто, в принципі, замість того, щоб піднімати рівень дискусії, його знижують. А коли знижують рівень дискусії, це означає, що і спрощуються теми дискусії, і ми повертаємося до обіцянок передвиборчих, і потім, звичайно, неможливості їх виконати. Замість того, щоб говорити, що треба робити через 5 років в Україні, щоб вирішити проблеми, які не можна вирішити просто наказом там чи рішенням парламенту. Слухаючи вас про круглі столи, я згадала круглі столи, які проводила група 1 грудня, ще коли вона тільки утворилася, це часи Януковича. Я пам'ятаю величезні зали, де були якраз саме круглі столи, сиділа купа народу, різні, абсолютно різні люди, і вони обговорювали. Це була дуже цікава дискусія, можна було спостерігати. Така ж сама практика є серед мешканців Ізраїлю, серед невеличких містечок. До речі, мова йде про воюючу країну, де от така форма не позбавляє держави можливості опиратися агресору. Тобто має бути, напевно, якесь розподілення, про що можуть говорити люди, а що вони не мають обговорювати. От, на ваш погляд, як встановити цей діалог з одного боку, а з іншого боку не перетворити це на сепаратистські шабаші, за які... Ні, ну, по-перше, є самоврядування. Тобто у нас йде процес децентралізації. Тобто це означає, що будь-яка громада має обговорювати в такий спосіб власні проблеми, соціальні, економічні, там інші, але додати до цих проблем обговорення якихось загальнодержавних питань, я думаю, що це не буде заважати. Ну і тим більше, що в кожному маленькому містечку є власні активісти, є люди, які можуть бути тригерами, тобто і контрольорами цих дискусій, і модераторами, і людьми, які обирають, на яку тему треба говорити. І якщо виникне мережа, тобто, в принципі, ми пробували під час кількох проєктів створити цю мережу активістів, щоб поєднати їх між собою, які далеко живуть від Києва, в Бессарабії, там, на Миколаївщині, але щоб вони знали, що якщо вони хочуть зробити щось, наприклад, разом з колегами, там, які живуть за 100-200 кілометрів, вони це можуть легко зробити і легко організувати якусь дискусію на тему, яка стосується не тільки цього району, там, Генічеського району, чи там села Суворове, Шикерлі, Китай в Бессарабії, а на тему півдня чи на тему всієї України. Тоді виникає питання, яка має бути тематика, тому що ми бачимо, що українське суспільство не є освічене в правовому сенсі. Як, наприклад, класична картинка, американець, я знаю свої права, і вони дійсно знають свої 10 прав. І вони, принаймні, можуть зрозуміти, що ці права зараз порушуються, або чому вони важливі. Українці зараз... Ви щойно відповіли на власне запитання. І тоді можна починати з легальних питань, з питань прав, про які не знають громадяни. Ви знаєте, я була на кількох таких дискусіях, які проводили в тому числі юристи, колишні працівники судів українських. І те, що вони говорили,
не можна було натягнути ні на яку голову. Бо це не про права. Це про радянську і пострадянську мрію про справедливість. Право все ж таки має обмеження. Моє право обмежене там, де починається право іншого. І я маю усвідомлювати, що це вже не в моєму праві, як би мені не хотілося. Як би це не видавалося справедливим, як би мені не було потрібно, не моє, зась, кордон. От цього розуміння, його нема. Я зараз згадав, таке є поняття «народний університет». Я знаю такі університети в Англії, в Німеччині, в інших країнах, де держава сплачує читання лекцій, викладання безплатно людям, які просто хочуть стати розумніше, дізнатися щось нового. Тобто вони ходять в ці університети, вони не отримують, якщо хочуть, можуть сертифікат отримати, але вони ходять туди, тому що у них є багато запитань, вони відчувають, що вони якби не повністю в курсі, не повністю підготовлені до будь-яких проблем, які можуть виникнути між людиною і державою, людиною і місцевою владою, людиною якби і інституціями якими-небудь. І в цьому плані у нас держава не займається і не фінансує додаткову чи просто добровольну освіту людей. Угу. Тут я згодна. А насправді на базі таких народних університетів створюються окремі спільноти, які потім впливають на життя власної громади. Цікаво, що зараз світ науки йде далі. Є величезна кількість добре знятих лекцій Єльського університету, Корнельського. Якщо ти знаєш мову, не питання подивитися найкращі лекції, найкращих професорів світу. Вони викладені, вони прекрасно змонтовані. Є навіть курси навчання. Ти, звісно, не отримаєш ніякого сертифікату, але ти можеш оволодіти, наприклад, критичним мисленням або психологією щастя. Якісь такі неймовірні речі. Я бачила, що після Майдану у цей період були намагання принаймні створити щось подібне щодо, спрощеному, звісно, вигляді, але щодо української школи. Зробити на сайті Міністерства освіти принаймні уроки, такі дуже пізнавальні для дітей. Це важливо для окупованих територій. Але от на ваш погляд, знову ж таки, ми знову крутимося навколо нас. Рівень української освіти, він інколи, оця деградація інституцій, коли в науку не вкладалося, і велика кількість мала поїхати, велика кількість просто за віком вже пішла. В сучасних університетах ми бачимо такі дивні речі, як Лептонний Бог, як дисертації на тему перемовин між метеоритами і землею. І от всі ці речі, уявляєте собі, це в вигляді лекцій, сплачених державою, і народ дивиться все це. І чи не буде це новою якоюсь хвилею забобонів? Треба бути реалістами. Ми розуміємо, що насправді рівень освіти відображається в голосуванні під час виборів. Тобто, в принципі, депутати українські в парламенті – це результат української освіти. Закони, законопроекти, які подаються, повертаються, знову подаються, знову повертаються – це теж результат рівня освіти. Тобто, якщо держава хоче прогресу і, в принципі, перетворення в якийсь інший формат європейської держави, то вона має вкладати в освіту і тоді має визначити, що має якось засновувати контроль за тими людьми, які впливають на державну політику в будь-якій сфері. Що ви думаєте про ідею відмовитися від такої кількості університетів і краще вкладати державні гроші в стипендії українським дітям в західних вишах? Справа в тому, що більшість університетів у нас приватні, їх закрили вже багато і будуть закривати надалі, а держава має слідкувати тільки за якістю, насправді, і державних університетів. З точки зору приватних, держава має контролювати відповідність якості викладального складу назві університет. Тобто там є власні правила, я не знаю, наскільки вони корелюються з правилами, які існують там в Англії чи в Німеччині. Але все це одна з сторін, які треба контролювати державі і тримати під пильним наглядом. Але це не головне, насправді. Спостерігаючи за тим, скільки переглядів набирають, як програми про Крим, до речі,
як програми про ті чи інші аспекти права. Чому я виділяю право? Тому що на тому самому Радіо Свобода часів Холодної війни, ми з вами пам'ятаємо, було багато прояснено, чому ці речі мають бути у вільної людини, тому що без них людина є невільна. Як то свобода слова, свобода думки. Нам пояснювали, от для мене право – це еквівалент моєї свободи. Якщо є базові людські права, яких мене чомусь позбавили, це означає, що я є невільна. Це не свобода. В нас інтерпретація права – це пільга. Це мені положено. Ну так. І от в цьому, коли ми розуміємо, що на радянські оці викривлення наклалися ще пострадянські викривлення, ми розуміємо, що для того, щоб щось доносити, потрібна інтелектуальна думка, потрібно не спрощувати світ, а пояснювати його. Але, ну, слухайте, нема переглядів ані для філософських бесід, ані для інтелектуальних інтерв'ю. Набагато менше, ніж 95-го кварталу, повірте мені. Ну, звичайно. Вам не здається, що це замкнене коло, в якому... Ні. Це просто така фаза в історії нашого суспільства. Суспільство має через це пройти. І потім виникнуть нова генерація дисидентів, ті, хто не будуть погоджуватися з таким способом життя. Не будуть погоджуватися з тим, що їм диктує телебачення там, чи хтось, що дивитися і як сприймати це життя, над чим сміятися. І виникне контркультура, яка, якщо буде все добре, потім стане мейнстрімною культурою, загальною. Про право, до речі, ось у нас нема розуміння, що легально, що нелегально, тому що є світове право, про яке ми майже нічого не знаємо, але за цим світовим правом, наприклад, все, що відбувається в Криму після анексії, є нелегальним. Всі папери, документи, угоди про продаж, купівлю є нелегальними. Всі карні справи І тобто, в принципі, нелегальні. коли закінчиться окупація Криму, однією з головних проблем стане легалізація або переукладення, або судові процеси по визнанню цих документів. Ну, будуть судові процеси. Хорватія вирішувала це питання для своїх окупованих територій саме через суд. Там є механізми, є багато... Насправді, що цікаво. Ця тематика дуже цікава. Вона дуже і ось цікава. Я кажу, що показувати хорватський досвід на телеканалі, який віщає на окупованій території, оце мало би сенс. Пояснювати людям, що якщо вони купили собі хату в Криму після анексії, переїхали з Краснодара там чи звідкись, і живуть і думають, що це навічно, що нічого вічного не буває. Там можуть бути суди. Це складні процеси. І ще більш складні процеси – це нові забудови. Ще більш складні процеси – це те, що переживають мешканці там. От живить людина, 5 років пройшло, 6 років, в неї ростуть діти. Вона думає, в який університет віддавати, який диплом отримувати, де ця дитина буде жити. Зрозуміло, людина є проукраїнською, безумовно. Але тим не менш, є же все ж таки реальне життя. Їй треба щось успадковувати, щось будувати, щось узаконювати, щось купувати, продавати. І ми не говоримо з ними про це. Це насправді у держави є обов'язок держави встановити певні правові рамки для людини, для громадянина. Тобто, якщо нема права, нема злочину, нема порушення, але відсутність його чи іншого закону може порушити мої права. Якщо я не знаю, як пересікти це перехрестя, це перехрестя. Якщо мені ніхто не сказав і не встановив тут світлофори, то ми знаємо, що в цивілізованих країнах відсутність таких речей є наражання на небезпеку. Фактично Україна наражає на небезпеку своїх громадян, коли не говорить. Я хотіла з вами тоді вже обговорити ще такий момент. Як ви розцінюєте фразу, яка постійно крутиться, вона називається «повертаємо людей, а не території». Дуже, на мій погляд, дуже дивна фраза, тому що якщо ми повертаємося людей, а не території, у мене одразу виникають картинки відповідні, як Ізраїль за допомогою волонтерів і Масаду евакуював своїх людей під час громадянського конфлікту в Ефіопії, там близько 1000 їх було евакуйовано таємним способом, контрабандою. Повертаємо людей, так країна створює систему, в якій вона приймає людей, вона знає, що з ними робити, розселяє, опікується їми і таке інше. Ніхто не чекає повернення територій,
щоб якось прийняти людей. З іншого боку, ми чуємо про те, що треба дати туди воду, треба дати туди пенсії, дати щось таке. Тобто закрити очі на територію безправ'я. Те, що люди зараз підвішені на гачок невизначеності правової. Але дати пенсію. І оце вирішив всі проблеми, це полегшить їх життя. Як ви оцінюєте оцю гру в слова? Ні, ну це раніше казали б, це політиканство. Тобто це фрази, які направлені на те, щоб люди звикли, що змін не буде, що все так, як є сьогодні, воно таким і залишиться. І держава або влада хоче забути про забрану територію, про втрачені заводи там, і так далі, і готова з цим змиритися і повернутися до співіснування з агресором за правилами, які існували до агресії, до війни і до анексії. Це, в принципі, якби зрада державних національних інтересів, але у нас є політичні сили, які вважають зраду нормальним явищем. Ну і преподносять її Тобто як просто опікувані. вони хочуть її перефразувати, щоб вона не звучала як зрада, а звучала як якийсь прояв гуманізму. Якщо повертатися до кримськотатарського народу і культури, відродження цієї культури має дуже широку проблематику. Починаючи з того, що насправді окупація Криму почалася в 1783 році. Одразу були винищені величезна кількість кримськотатарської еліти, представників шляхетних родин, мистецтва, живопису, філософів, релігійних діячів. Вони були просто винищені. І вони постійно винищувалися. На момент більшовицького перевороту в Москві в Криму більшість кримських татар, а кримські татари складали більшість на півострові, вони були вже обезземелені. І їх палаци, їх храми просто руйнувалися, розбивалися. Ну, це відбулося така культурна деградація дуже серйозна. Культура, в якій за період панування, за період окупації 3 рази змінювалася мова з арабської в'язі на латиницю, потім на кирилицю, потім на латиницю, тепер знову на кирилицю. Культура, в якій винищені всі філософські трактати, релігійні трактати. Ну, без держави ніяк. І от тоді питання, а як маленькому кримсько-татарському народу взагалі донести проблематику? Чому і як Україна має опікуватися? Тому що я розумію, що кримських татар тут мало. Ну, об'єктивно мало. І проблеми кримських татар видаються дуже дрібними порівняно багатьом українським культурним діячам. Порівняно з аналогічним процесом необхідності швидко відроджувати українську культуру і націю. Це теж проблема. Тому що це питання безпеки нації. Ну, якщо Україна вважає кримсько-татарську культуру частиною своєї державної культури, то вона має будувати музей кримсько-татарської культури в Києві, а не в Херсонській області чи десь. Збирати артефакти для цього музею і в Туреччині, і в інших музеях. Вони є якби і в Києві в різних музеях. І залучати до цього, звичайно, кримсько-татарську діаспору по всьому світу. На ваш погляд, хто все ж таки перший може здатен усвідомити необхідність от таких кроків? Тому що це державотворчі кроки, це все кроки по побудові української держави. Ну, хто? Такий лідер, який зрозуміє свою відповідальність і зрозуміє, що він прийшов змінювати суспільство і змінювати державу, і цементувати всі складові частини і всі етнічні групи в єдину політичну націю. І для того, щоб всі відчували себе в Україні вдома і були лояльними до держави, держава має показати їм, що вона їх цінує, вона цінує їх історію, цінує їх культуру, цінує їх досягнення і навіть показує всьому світові, що ці люди, вони належать українській науці, українській культурі, Україні як державі, яка, в принципі, їх підтримує і їх практично допомагає їм стати знаними в світі. Ви вірите в те, що Росія добровільно віддасть Крим? Добровільно ні, я не вірю в це. Тоді як? Ви знаєте, нічого вічного не буває. Імперії розвалюються,
виникають якісь проблеми, виникає необхідність у якоїсь, наприклад, країни, як рано чи пізно Північна Корея, виникне необхідність шукати допомоги на Заході, з яким вона воює ідеологічно. І тоді змінюються правила, правила змінюють ті, хто були проти цих правил, або хто були проти Заходу, проти інших країн. І, наприклад, якщо санкції, пов'язані з анексією Криму, будуть залишатися, вони можуть залишатися 100 років, 50 років. Ми знаємо, що Північний Кіпр, який Турція вважає своїм, а світ не визнає. Тобто ця ситуація з Кіпром триває з 70-х років. І поки що вона не закінчена, хоча вже якісь там перемовини йшли, і спроби знайти спільну мову і якийсь легальний статус відновити. Були спроби, поки що нема. Легальний статус у Крима може бути не просто звільнення від Росії, а формально під крилом ООН, наприклад, перетворення Криму в незалежний острів, незалежну територію під якимось протекторатом, без протекторату, але має бути якийсь такий проміжний період, під час якого, до речі, можуть бути з'ясовані всі юридичні питання, які виникли з моменту анексії і так далі. Тобто, в принципі, я не бачу в цьому фантазії. Це можливий реальний варіант. Дякую, пане Андрію. У нас в гостях був Андрій Курков, український письменник, журналіст, сценаріст. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина, і я закликаю вас доєднатися до нас наступної суботи о 20:20, щоб дивитися наступний камін-аут. На все добре.